Пані Олена – вимушена переселенка з Донецької області. Вже 2 роки жінка разом із 2 дітьми живе у Хмельницькому. Розповідає, по приїзді чи не одразу звернулася до благодійного фонду «Карітас». Тут допомогли і речами, і продуктами. Поначалу нам давали одежду, нам допомагали. Діти зараз виросли, ми всю цю одежду опять же сюди віддаємо. В нормальному виді, звісно. От, щоб кому-то це далі пішло, щоб допомогло другим, кому як в то час нам допомагало. Таких, як пані Олена, на Хмельниччині 8 тисяч. Тож благодійний фонд «Карітас» систематично намагається підтримувати усіх, хто того потребує. Цього разу – продуктовими наборами. Ми влаштували вже традиційну для нас акцію «Подаруй тепло ближньому», яка полягає в наданні продуктового набору і націлено на вимушено переселених осіб зі Сходу та України та окупованого Криму. Головна її мета – це допомогти продуктами. В склад продуктового набору входять крупи, олія, борошно. Кошти на необхідні продукти для родин переселенців збирали усією країною. За 2 місяці до цього подали проект на українську біржу благодійності, де саме люди допомогли нам зібрати ці кошти, за які були придбані дані пакунки. Вартість даного пайка становить близько 200 гривень. За цей час вдалося зібрати близько 12,5 тисяч гривень. На ці гроші придбали 62 набори з найнеобхіднішими харчами. То ли мені це все, як кажуть, покупати, то ли мені це можуть хтось допомогти. І цей самий дітвора зараз, вони їдять добре, тому продукти ніколи лишні не бувають. Надія Драганчук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.